Нанесла країна-окупант по цивільній інфраструктурі міста Запоріжжя. Зруйнована будівля церкви, а також постраждали будови магазинів. На даний момент двоє людей загибло, п'ятеро постраждало. Всіх постраждалих доставили до лікарні, але у деяких стан тяжкий, тому цифри можуть змінюватися. Станом на 21.00 на місці події працює 30 рятувальників та 5 одиниць спеціальної техніки. Багато руйнувань? Руйнувань багато, магазин частково зруйновано, ларьки, які розташовані поруч, також зруйновані. Крім того, скло в будинку напроти церкви також повилітало. Зараз ведуться відновлювані і аварійно-рятувальні роботи. Займання були? Рятувальники ліквідували займання церкви. Наразі все контрольовано.